Уже не вперше Хмельницька обласна філармонія приймає виконавців такого високого рівня. Львівський скрипаль Назар Пілатюк, володар престижних європейських музичних нагород, віртуоз, музика якого звучить у концертних залах Польщі, Австрії, Фінляндії, Швейцарії та Америки. Світова та українська класика звучала у виконанні скрипаля та симфонічного оркестру обласної філармонії. Мене дуже заінтересували такі произведення, як Паганіні, Баха. І я би дуже хотів, щоб таких було концертів намного більше, щоб діти приходили і набирали вдохновення. Мені дуже подобалась техніка, як скрипач виконує дуже профессионально произведение, и очень было все на высоком уровне. Слідкуючи за афішами нашої філармонії, ми ніколи не пропускаємо концерти пана Назарія. І сьогоднішня програма – це не просто відкриття, це, напевне, новий ковток для не тільки музичних критиків і професійних музикантів. Це, я думаю, свіжі ковтоки для тих людей, хто просто цікавиться музикою, любить професійних виконавців і, напевне, хоче знати більше щоразу. Дуже яскравий концерт Генріка Винявського, яскраві теми першої частини, другої, і також дуже виразний фінал цього концерту, мені сподобалося.